Діловий світ змістовна Україна у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні розкажемо про Одесу. Телекомунікації зроблять Одесу безпечною, переконані місцеві правоохоронці. Тут реалізують комплексний проект із запровадження новітніх технологій. Програма розрахована на 4 роки. Її бюджет – більше, ніж 45 мільйонів гривень. Перспективи обговорювали на засіданні регіональної дорадчої ради. Це матеріально-технічне забезпечення органів внутрішніх справ і внедрення нових форм і методів систем телекомунікації в забезпеченні профілактики і охорони общественного порядку. Це відеокамери, системи GPS-контроля, позиціонування. І так далі. До подібних технологій одесити вже звикли. Їх упроваджують уже кілька років. Один із проєктів – єдиний моніторинговий центр, що дозволяє дистанційно впливати на рух транспорту. Це збільшує ефективність взаємодії міліціонерів, лікарів та рятувальників МНС. Цього року у портовому місці встановлять ще 40 камер. Кажуть, чекають багато туристів, у тому числі завдяки Євро-2012. Для населення, яке живе на території даного району і знає про те, що районна охвачена система відеонаблюдення, це психологічний ефект, а для правонарушителів, які будуть планувати або питатися, вони будуть знати, це буде і профілактично, що там система робити не можна. Інші міста Одеської області також впроваджують сучасні технології. Кажуть, профілактика перед усім. Ту роботу, яку ми зараз проводимо, ми проводимо на перспективу. У нас сьогодні нема таких злочинів, резонансних злочинів, тому що ще раз говорю про те, що місто спокійно. Але ми не заспокоюємось над тим, тому що зараз працюємо, скажімо, на перспективу для того, щоб і в подальшому не було ніяких правопорушень. Подібні камери нині вже встановлені у центральній частині міста Южне. До кінця року міська влада обіцяє розширити мережу в усьому населеному пункті. І на продовження теми – ексклюзивне інтерв'ю з головою Одеської обласної ради Миколою Пундиком. Доброго дня, Микола Володимировичу. Дякуємо, що погодились відповісти на наші запитання. Наша розмова збіглася в часі якраз із роботою Координаційної ради. Хотілося б вас запитати, яким чином вам вважається логічним було б робота, конструктивний діалог між обласною радою та органами місцевого самоврядування? І які проблеми потребують спільного вирішення? Майже всі проблеми, які існують не тільки в області, але й в державі, в кожному селі, в кожному районі, потребують спільного вирішення. А форма роботи, вона визначена перш за все законами нашими, перш за все законом про місцеве самоврядування, законом про державну службу, деякі функції, які делеговані адміністраціям. На сьогоднішній день оця співпраця між обласною державною адміністрацією, обласною радою, районними державними адміністраціями і районними радами в Одеській області, принаймні в Одеській області, я можу стверджувати, що співпраця існує і співпраця дуже плідна. А нижче, на район села, сільської ради, селищної ради, там взагалі тільки представницькі органи, які виконують і представницькі функції, функції місцевого самоврядування, і функції виконавчої влади. Так що там взагалі нема що поділяти. Вони працюють, тут і вся співпраця. Який результат сьогоднішнього засідання вам би був би до душі, тому що сьогодні якраз безпекове питання розглядалося на громадській раді? На раді ми розглядали хід виконання і вже, скажімо так, форми і методи виконання програми, яка була прийнята програма обласною радою. Програма так називається «Безпечна Одещина» на 2012-2015 роки. За 3 роки тільки із обласного бюджету передбачено фінансування майже 45 мільйонів гривень. На цей рік майже 15 мільйонів гривень. Це тільки я кажу про обласний бюджет, але програма включає в себе ще і співфінансування місцевих бюджетів. Програма включає в себе співфінансування, участь пожертвами, участь підприємств, окремих, часників. І в цьому році на 15 мільйонів передбачено, перш за все, 40 відеокамер в Одесі,
От, це від 40 до 50 машин, пересувних машин. І встановлення в Одесі центру пульту, який буде все це зводити, буде таким от центром управління безпекою в місті Одеса. Насправді, коли ми розробляли, підготували нашу таку програму, яка називається «Народний бюджет», і проводили опитування, то двоє із трьох одеситів із проблем виділяли проблему безпеки. От, проблему охорони правопорядку. Ви, якщо були на нашій координаційній раді, то чули, що заступник начальника ОВС казав, що головною проблемою такого всплеску злочинності і правопорушень є перш за все те, що рухнула, зруйнована система профілактики. От програма «Безпечна Одещина» через придбання нового там обладнання, через перш за все от, ціль цієї програми – це відновлення от, оцієї от профілактичної роботи серед населення, серед молоді, серед дітей. Акцент в бюджеті області цього року на здоров'я. Рік здоров'я у вас оголошено. Як, що очікувати місцевим громадам від турботи в цьому напрямку? Жителі області Одеської, я думаю, кілька разів вже чули всі на всіх наших місцевих засобах масової інформації. Ну, для наших глядачів ще скажу, значить, ми єдина область в Україні, де передбачено всім працівникам із нашого обласного бюджету, всім працівникам ФАПів доплата. На руки будуть получати цю доплату. Ну, скільки можемо це? Біля 200 гривень будуть получати. Але, щоб розуміли, це більше 10 мільйонів гривень із нашого бюджету. Є райони, в яких там по 90 чоловік, по 80 чоловік будуть получати цю доплату. Це раз. Далі. В цьому році по цій програмі року здоров'я в Одеській області ми ті райони, де нема рентгенапаратів, доукомплектуємо, а ті райони, в яких там у нас майже всі рентгенапарати – це виробництво 60-х років, ми їх всі замінимо на сучасні рентгенапарати. Створюються медицинські центри, медичні центри по області, де ті ж томографи на сьогоднішній день, ну, от, скажімо так, уже з півночі області не треба приїжджати на томографію в Одесу, бо такий центр томографії ми створили, вже відкрив губернатор його в місті Котовськ. Будуть створені ще три таких центри по Одеській області. Взагалі, то із просто ФАПів на сьогоднішній день створено, вже буде створено в цьому році 49 центрів сімейної медицини. І насправді ми пішли по тому шляху, ми не просто скорочуємо робочі місця, ніхто цього не робить. Ми підвищуємо ефективність медицини. І з моєї точки зору, головне, що ми в цьому році запланували, це за багато-багато років перший раз провести диспансеризацію населення Одеської області. Це, крім того, що це кошти, дуже досить суттєві кошти, але це дуже велика організаційна робота, бо насправді на сьогоднішній день вже дуже мало лишилось тих кадрів, які колись приймали участь в цій роботі. От. І я думаю, що цей маховик ми цього року запустимо, і надалі диспансеризація населення в Одеській області буде працювати постійно. Микола Володимирович, Одесьчина відсвяткувала 80 років. Яка роль місцевого самоврядування от, позначилась в історії Одещини? Яка тут, можливо, допомога відчутна від Асоціації міст України, Одеського його відділення? От, що можете сказати в цьому питанні? Та можу сказати, що ви помиляєтесь, що вже відсвяткувала. Ми збираємося цілий рік святкувати. Тобто у нас запланований цілий ряд заходів, і зараз тільки частина цих заходів пройшла.
Але майже всі мероприємства, всі фестивалі, творчі фестивалі, які проводяться, які вже стали традиційними в області, але всі вони цього року проводяться під гідою 80-ї річниці утворення Одеської області. Роль місцевого самоврядування, розумієте, на сьогоднішній день суспільство, людство не придумало ніякої більш ефективної форми управління, як самоврядування. І я думаю, я тільки можу повторювати слова президента, що подальший розвиток демократії в Україні і подальший розвиток державності в Україні буде тільки через розвиток місцевого самоврядування і місцевої влади. І передачі значної частини функцій із центру на місця. От ми йдемо цією дорогою, ми йдемо, скажімо, тим вектором, який вказаний нам нашим президентом Віктором Федоровичем Януковичем. І роль нашої асоціації, в яку входять майже всі місцеві ради Одеської області, досить суттєва. Ми приймаємо участь в обговоренні всіх без винятку законопроєктів. І до нашої думки, через асоціацію дослухаються. Дякую за те, що знайшли час для відповіді на наше запитання. Нагадаю, це був голова Одеської обласної ради Микола Пундик. Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненій через агентство США з міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. Це було останнє повідомлення. З вами був Володимир Голосняк. Дякую за увагу. Побачимось.